Варіза – установка професора Шейна. «Ти що тут робиш?» – спитав раптом Герман, помітивши Алісу. «І тут устигла». «Ми дуже злякались», – відповіла Аліса. Вона хотіла показати дівчину, яка теж злякалася, але дівчина, виявляється, непомітно пішла. «От», – занервував Герман, – «я ж казав, що дітей типовими дідами злякати можна». «Я гадала, що він із минулого на машині часу». «Ні, не бійся. Таких примітивних дідів навіть 150 років тому не було. Хоч я достеменно не знаю. А у тебе що, канікули вже?» «Канікули. А ви картину знімаєте?» «Так, історичну стрічку. З ефектом присутності і симфонією запахів та термоефектом». «І сьогодні зніматимете?» «Сьогодні? От не знаю, не знаю. Що нам тепер робити з масовкою? Діди невдалі. Знаєш що? Зганяємо лишень ми на натуру, на Чорне море. Хочеш з нами?» «Дуже хочу. А як тато?» «З татом я домовлюсь», – сказав Герман. «Треба тільки з режисером поговорити. Володю! Володю! Чулюкін! Де ти? Ну що?» – запитав голос з кущів, і відразу ж на доріжці з'явився режисер, миткий, невисокий, у дуже модному американському капелюсі із балабончиками. Режисер швидко рухався і швидко говорив, але думав він, очевидно, не швидше, і часто фраза у нього не докінчувалась, бо думки примушували, не закінчивши першу, починати другу. «Що, у нас сталося нещастя?» – спитав він. «Діди сплохували не тільки. А зрештою, у тебе є міркування щодо... Може нам прийти в павільйон?» «Володю, відпусти мене на узбережжя. Мені потрібен захід сонця, щоб з фіолетовими хмарами. Все одно день пропав. А як же Марія Васильівна?» «Вона обійдеться. І все-таки... А втім, їдь, їдь. Тільки щоб на ранок повернутись». А то Марія Васильівна, тут Чулюкін повернувся і ще з у кущах, наче його і не було. «От бачиш», – сказав Герман. Він дістав із кишені відеофончик і набрав номер Алісиного батька. «Слухай, Ігоре», – почав він, – «я в тебе хочу доньку вкрасти на півдня. А на ранок поверну». «Та ні-ні, на Чорне море, там тепло. Погоду я замовив». «От і чудово, чудово». Герман вимкнув відеофон і сказав Алісі: – «Твого батька такий варіант цілком влаштовує. Він все одно затримається до ночі. Крумси діляться у нього». «Що це таке, до речі?» «А якісь звірі з Сіріуса. Я їх ніколи не бачила. Але мені треба буде додому зайти все-таки». «І не мрій, натура не жде. Або ми летимо зараз, або ти залишаєшся у місті». «Мені необхідно одну річ додому занести». «Завтра занесеш». «По машинах?» Ніяких машин не було, та їм і не можна заїздити на бульвар. Але після цих слів раптом у кущах щось загуркотіло, зашурхотіло. «Апаратуру згортають», – сказав Герман. «Ну, ходімо». Алісі довелося піти. Хоч вона і шкодувала, що не змогла забігти додому і покласти на місце мієлофон, який тато заборонив чіпати, адже неможливо ж відмовитись від такої поїздки. Не часто тебе кличуть подивитись, як знімається справжнє кіно. Флаєр чекав кіношників на даху одного з будинків з краю бульвару. Флаєром летіти у Крим довше, ніж метро, але кіношники, хоч як вони квапились, змушені були скористатися своєю машиною, тому що в них було багато обладнання, камер та освітлювальних приладів. Перевантажувати яке у вагони метро було довго і важко, тим паче, що метро йшло тільки від Москви до Сімферополя, а звідти все одно на узбережжя треба летіти флаєром або їхати монорейкою. Звичайно ж, після роботи тисячі московських флаєрів і таксі вирушали у філію Мазилово до срібної бані з великою червоною буквою «М» над нею. Тут московська станція Кримського метрополітену. Кілька паралельних тунелів тонкими ниточками з'єднують філі з Сімферополем. Ниточки ці прямісінькі, і це означає, що на середині шляху тунель метро заглиблюється на кілька кілометрів під землю. Свого часу будівництво перших міжміських підземних ліній було дуже важкою справою, поки будівельники не ввели в роботу прохідницького автомату, який під температурою в кілька тисяч градусів розплавляв породу, облицьовував її тугоплавким пластиком і залишав за собою блискучу, оплавлену гладеньку, як серединка керамічного стакана, трубу. Такі самі лінії метро сполучають Москву з Ленінградом, з Києвом і навіть із Свердловськом. А до 2100 року буде закінчено першу лінію Варшава-Нью-Йорк.
Її будують уже третій рік, бо під океаном тунель проходить мало не по центру землі, і тому роботи там посуваються повільно, і про них двома словами не розкажеш. А Кримський тунель давно вже став звичним і зручним. Кожен москвич може після роботи за 45 хвилин доїхати у снаряді метровагона до Сімферополя, а звідти вже 15 хвилин на флаєрі до будь-якої точки узбережжя. До ночі можна повернутися в Москву засмаглим і накупаним. Герман Залісо і троє асистентів, двоє роботів, пілот розмістилися у мосфільмівському флаєрі. Він безшумно знявся з даху і, набравши висоту, полетів на південь до Чорного моря. Це був зовсім непоганий початок для канікул. Аліса розгледілась, знайшла якнайзручніший ящик, щоб усістись на ньому, і просунула його до вікна. У неї за спиною хтось закриктав. Аліса обернулась, здивувавшись, як ця людина може вміститись у такій вузькій щілині. Ззаду, надсупившись, сидів дідусь із масовки і жував головку своєї товстої палиці. «Ой!» – зойкнула Аліса. «Дідусь!» «Це що таке?» – здивувався Герман. «Як він сюди пробрався?» «Чулюкін просив узяти, про всяк випадок», – пояснив один з асистентів. «Можливо, знадобиться для першого плану». «Я знадоблюсь. Я чи знадоблюсь?» – суворо сказав старий. «Я з генералом Гурком шибку брав молокососи». «Якщо ти, Алісо, боїшся, то присідай до мене», – запропонував Герман. «Цього ще тільки бракувало», – образилась Аліса. «Щоб я роботів боялась. Краще вже я тут, під віконцем». Взагалі-то вона залюбки пересіла б, але признаватись, що вона злякалась, їй зовсім не хотілося. Все одно летіти менш як 2 години. І коли один з асистентів роздав кіношникам, і в тому числі Алісі, по галеті і склянці соку, вона навіть відломила половину галети і простягла старому. «Не соромтесь», – мовила вона, – «беріть. Мені все одно стільки не з'їсти». Але дідусь-робот похитав головою. «Їж сама, Миршевко. Я зранку щець посьорбав. Та й годі». Аліса зрозуміла, що дідусь типовик її обманює. Роботи не їдять щів. Але, напевно, у ньому таку закладену програму, що він думає про себе, ніби він зовсім не робот, а старезний дід, щоб природніше грати в кіно. Не встигла Аліса дожувати галету, як флаєр пішов на зниження. Він прошмигнув поміж невисокими лісистими горами і полетів просто в синє, трохи світліше за небо море. Над самим берегом, між 2 високими сірими скелями, флаєр завмер на місці і м'яко опустився на майданчик, що круто спадав до води. «Ну от», – сказав Герман, – «ми тут були на минулому тижні, ну чим не рай?» На горбку стояв намет, маленька маківка з легкого пластика. З намету вийшов майже чорний чоловік у плавках. З'ясувалося, його звати Васею, і він теж кіношник. «Обстежу?» – запитав Герман. «Так, усі точки вибрано, хоч зараз починай». «Гаразд, покажеш. Але спочатку всім купатись. Ти, Алісо, підеш зі мною, і ні на крок у бік, щоб не утонула». «Як же я утону? Я навіть під водою плаваю, скільки хочеш, і все-таки, все-таки. Перед твоїм батьком відповідаю я, а не ти, ясно?» «Ясно». «Сумку залиш тут». «Ні, я її з собою візьму». «Як хочеш». Вася повів кіношників стежиною до води, а роботи заходилися влаштувати тимчасовий табір. Вода була тепла і лагідна. Аліса навіть пошкодувала, що батько не возить її по неділях на море. Інші діти їздять. Дідусь у постелах спустився до моря з кіношниками і сівся на березі. «Небезпечно?» – крикнула йому з води Аліса. «Ти далеко не плавай, Миршавко», – буркнув дід. «Риба, яка вкусити може». Він уже звик до Аліси, та Аліса до нього звикла і зовсім не боялась. Дід подумав-подумав і взявся роззувати по столи. «Ей, старий», – гукнув йому Герман, – «і не думай. Перегрієш нутрощі, майстерні тут немає». Робот зітхнув і слухняно взув по столи назад. «Шкода його все-таки», – сказала Аліса. «Ну, шкода, звичайно. Та що вдієш? Одяг для нього – та сама ізоляція. А переконливо зроблений, чи не так?» «Переконливо», – згодилась Аліса і пірнула. Під водою вона розплющила очі
і так злякалася, що відкрила рот, наковталась води і кулею вилетіла на поверхню. Вона мало не пішла назад під воду, але Герман підхопив її і легесенько поплескав по спині, що вона відкашлялась. «Що там такого страшного?» – спитав він. «Морда», – відповіла Аліса, – «така страшна морда, що я просто не можу». Цієї миті вода перед ними розступилася, і на поверхні з'явилося усміхнене рило дельфіна. «Іди звідси», – прикрикнув на нього Герман. «Дітей лякати надумав». «Він жартував», – сказала Аліса, опам'ятавшись. «Це я, видно, що не впізнала». «Він у мене тут у друзях ходить», – озвався засмаглий Вася. «Привіт від Руслана з Москви», – гукнула Аліса навздогін дельфінові, що відпливав. «Отже, вилазимо і за діло», – сказав Герман і поплив до берега. «З легким паром», – мовив купальником старий. «Дякуємо», – відповіла Аліса. Герман стрибав на одній нозі, намагаючись витрусити із вуха воду. Потім зупинився, придивився і спитав. «А там хто отабрився?» «Якийсь відпочивальник», – сказав Вася. «А чого ж ти йому не порадив, щоб він зі своїм господарством за скелю відступив? Адже в кадрі опиниться. Панораму мені зіпсує». «Розумієш, Германе», – почав Вася зніяковіло. «Все це сталося якось несподівано. Я навіть не встиг зреагувати. А зараз хотів піти до нього, аж тут від Чулюкіна дзвінок, що ви прилітаєте. От я і не встиг. І давно він тут? Години 2-3. Дивись, який діловий. І намет поставив, і пічку розтопив, і човна в море спустив, і навіть вудки приготував. От-от, притакнув Вася. Сам дивуюсь. Розумієш, яка штука вийшла? Бачу, опускається на той пагорбок маленький флаєр із курортного управління. Вилазить із нього чоловік оцей із валізкою, сідає на пісочок. Помахав флаєру рукою, той і полетів. Ну, я вирішив тоді, що він ненадовго рибку половити і ввечері назад до цивілізації. Поглянув я в бінокль, чоловік літній, солідний, ну, що ж думаю, я його турбуватиму. І тут почалися дивні речі. О, ти мені не повіриш. Герман тим часом витерся, взяв капці і легеньку сорочку на розхрест. Сорочка не застібалася, і під сонцем у Германа було видно тонкий шрам. Аліса знала, що серце у Германа штучне. Тато розповідав, що багато років тому, коли Герман був майже юнаком, серце у нього зупинилося. Така була у серця вада. І довелося лікарям поставити штучне серце. Воно, звичайно, краще за справжнє, працюватиме все життя, та все-таки Аліса Германові не заздрила. І завжди хотіла запитати, чи заводить він серце на ніч ключиком, чи воно саме теленькає. Але питати про такі речі не дуже зручно. «Ну ж бо, розкажуй далі», – зацікавився Герман, коли почали підійматися стежиною до намету. Отож дивлюся на нього і раптом бачу, що поруч із цим чоловіком з'являється робот. Я голову можу покласти на плаху, що раніше його не було. Із флаєра чоловік вийшов один, і тільки з валізкою. Відвернувся на хвильку, знову поглянув, уже два роботи. Перший встановлює кухонний комбайн, другий ставить намет. Але найцікавіше, намет стаціонарний, великий. Він навіть у згорнутому вигляді ні в яку валізу не поміститься. «Ну-ну», – звався Герман. «І як тут сонце? Гаряче, думаєш, вигадую? Аж ніяк. Слухай, далі що було? Спустився цей чоловік до моря, я вже за ним дивлюся, очей не зводжу. Нагнувся до води, і той ж миті, ні, ти не повіриш, на воді погойдується човен. Досить великий, сам знаєш, амфібія». «Не вірю», – сказав Герман. «Але ти все одно розповідає, виходить у тебе це красиво». «Ні, ми зараз до нього підійдемо. Я і сам збирався, і про все дізнаємось». «Добре, і все-таки признайся, що вигадав усю цю історію для того, аби виправдатись, що проспав, поки твій сусід нам своїм наметом панораму каширував». «Присягаю, чим завгодно, ні слова брехні», – обурився Вася. «От і зараз, коли ми купатися йшли, я звернув увагу. Сидить між двома роботами і щось їм вичитує». «Та ти дивися краще, де твій сусід, де його роботи?» «Справді, бо?»
На пагорбі нікого не було. І хоч до нього було досить далеко, метрів із 300, все одно, якби на ньому був, бодай, один чоловік або робот, помітити його було б неважко. «Напевно, у намет пішли», – сказав Вася. «Так, так». Герман зупинився посеред розставленого роботами кінообладнання і задумався. «Все-таки доведеться йти до сусіда і попрохати його посунутись. Я гадаю, що з нашою допомогою він упорається за 10 хвилин. Хто піде зі мною?» З Германом захотіли йти всі. Хоч із Васі й сміялися, але будь-яка загадка приваблює людей. Герман узяв із собою Васю і Алісу. Вони швидко минули балочку між двома наметами і піднялися на пагорбок. Двері до намету були розчинені, і перед ними стояла відкрита валіза. Було тихо, і тільки вітрець з моря шурхотів по стінці намету. «Здравствуйте», – гучно привітався Герман. «Є тут хто живий?» Ніхто не відгукнувся. Герман заглянув до намету. Намет був порожній. «Куди він міг подітись?» «Я побачив», – мовив Вася, – «я з моря в цей бік поглядав. І чого на місці?» «Обійшли намет. За ним теж було порожньо. Рівний майданчик, тільки складаний стільчик і поряд з ним книжка». «Ну от», – пробурчав Герман, – «тепер доведеться чекати, а тим часом сонце зайде». «Куди ж він міг піти?» Аліса зазирнула у валізку. Вона все одно була відкрита. У валізці, хоч як дивно, лежали іграшки. Іграшковий письмовий столик, іграшкові каструлі і тарілки, іграшкові книжки і навіть іграшковий батискаф. Аліса простягла руку, щоб узяти книжечку, меншу за ніготь на мізинці. Та раптом сталася дивна річ. Тільки на її рука потрапила всередину валізи, вона почала зменшуватись. Аліса відсмикнула руку. Рука стала такою ж, як досі. «Дуже цікаво». Аліса знову засунула руку всередину і потримала її трохи, рука на очах. Стискалася, стискалася, поки не зробилася меншою, ніж у ляльки. «Так», – сказав Герман у неї за спиною, – «виймену руку звідти. Мені це вже не подобається». Герман хутко засунув руку в валізу, витяг звідти першу ліпшу річ, і всі побачили, як вона на очах обернулася у тепле пальто. «Я мав рацію», – озвався Вася. «Він їх усіх діставав звідси». «Більше нічого не чіпати», – сказав Герман. «Все-таки не наші речі». Він кинув пальто назад у валізу, і воно досить швидко зібгалося до розмірів лялькового одягу. «Дивіться», – вигукнула Аліса, – «кишеня ворушиться». Вона казала правду. Внутрішня кишеня валізи здригалася, наче в неї попали велика муха або жук і хотіли звільнитись. Герман, щоб рука його не встигла зменшитись, відстебнув кишеню і швидко витягнув долоню назовні, зачекав, поки вона знову стане нормального розміру, і знову запустив руку в кишеню. «Все правильно», – сказав він, ставлячи обережно на землю іграшкового чоловічка. «Ось і наш сусід. Тільки як це він примудрився залізти у валізу? Цього мені не збагнути. Ну, нехай сам розкаже». Він іще не встиг докінчити фрази, як іграшковий чоловік почав рости, рости, аж поки переріс Алісу і виявився найнормальнішим повним чоловіком середнього зросту з вусами і в старомодних окулярах. «Спасибі», – подякував чоловік. «Могло так статись, що я б тут помер з голоду. Ви до мене? А вже ж». Герман так здивувався буденному запитанню, що сказав, який збирався сказати, коли йшов до сусідового намету: «У нас до вас велике прохання. Ми, розумієте, з кіностудії «Мостфільм 3» приїхали знімати натуру». Тут Герман схаменувся, що говорить зовсім не те, і, перебивши самого себе, запитав: «Як же ви там опинились?» «А про це... Ну, якби я міг сам збагнути. Ви вмієте робити речі іграшковими?» – спитала Аліса. «Не зовсім так, дівчинко, не зовсім так. А ви сідайте, сідайте. Зрештою, немає на що. Розумієте, в цій валізі наявне поле, яке змінює субатомну структуру матерії. Коротше, все, що потрапить у це поле, зменшується у 20 разів. Приблизно у 20, точніше, у 19,075 рази.
Це дослідна установка, плід діяльності нашого інституту за останні 8 років. До речі, я не відрекомендувався, професор Шейн. І не треба буде машини транспорту, сказав Вася, котрий усе вже збагнув. Обладнання для цілого міста вміститься в одній ракеті. Цілком правильно, юначе, цілком правильно, підтвердив професор Шейн. І моя відпустка, яку я вирішив провести тут, у пустельному куточку на березі Чорного моря, є однією із завершальних стадій експерименту. І недалекий той день, коли ми кластимемо в таксі 8-поверховий будинок і вестимемо його... Ставайте, ставайте, а де мої роботи? Ви їх не бачили? Ні, тоді я повинен розповісти вам дивовижну історію. Професор Шейн прихладив руді вуса, що стирчали вперед, чомусь знизив голос і вів далі. Я зібрався було вечеряти і сказав про це одному із 2 роботів, котрих я взяв з собою. А робот відповів, що потрібні тарілки. Так-так, він сказав про тарілки. Тоді я підійшов до установки. До валізи? Перепитала Аліса. Так-так, до валізи установки і нагнувся. І мене хтось штовхнув іззаду. І до того сильно, що я впав у валізу, і хтось пригнув мені голову, тому я не міг випрямитись. Так-так-так, а потім уже було пізно. Я зменшився у 19,075 рази. І металева рука, так-так, металева рука швидко поклала мене в кишеню валізи і застебнула її. Я достеменно пам'ятаю, що це була саме металева рука із слідами іржі на ній. Робот? Запитала Аліса, завмираючи від жаху. Такі історії вона читала тільки у фантастичних оповіданнях. Робот не може напасти на людину, заперечив Герман. Це був робот, сказав Шейн. А не могло так статись, що у ваших роботах щось вийшло з ладу, поки вони були зменшені? Цього не може бути, запевнив професор, адже раніше з ними нічого подібного не траплялось. І зі мною теж не траплялось, я ж на вас не кидаюсь. Ні, згодився Герман. Це був чужий робот, мовив професор переконано. Мої роботи суцільно пластикові, а цей був металевий, із плямами іржі на руці. Аліса мимоволі огляділась. Було так само тихо. Так тихо, що чутно було, як у таборі кіношників гремлять посудом, готуючи вечерю, і несильні хвилі розбиваються об скелі, і чайки кигичуть і квилять над далеким острівцем, що затуляє бухту.